Такого не було. Хоча жінка колись купувала, але ця жінка – це моя мама. І погодьтеся, ну, бо було б дуже дивно, якби в школі на ті кишенькові, що я збирав, я йшов би не на Sony PlayStation грати, а заходив би на Хмельницький ринок і такий, у цій зі слоніком, пожалуйста, мені до кінця житті. Жінка буде сміятися, і все буде, і гарні історії будуть. Тому я дуже вам всім дякую за те, що ви були тут і послухали мій матеріал. Макс, весь зал тобі аплодує за чудовий настрій, який ти нам подарував. Дуже, але, на жаль, 50 тисяч гривень.